Після перемоги не варто спочивати на лаврах, впевнені українські парадзюдоїсти. Нещодавно вони повернулися з тріумфом з Італії, де проходив чемпіонат Європи з дзюдо. 11 медалей, перше загальне місце – ось результат, який, здавалося б, дає право відпочити. Та наші хлопці та дівчата одразу стають до роботи. Команда досить сильна команда, і буває таке, що дівчата трошки гірше виступають, хлопці краще. От. Зараз вийшло так, що дівчата краще, хлопці трошки гірше. Але думаю, що на чемпіонаті світу хлопці трошки підтягнуться, попрацюють над помилками. Думаю, що підтягнуться теж. От якраз з роботи над помилками і почали новий тренувальний цикл. Хлопцям трохи не вистачило до золота у командних змаганнях. Поступилися в фіналі команді Туреччини. Команда була, повинна була бути 6 чоловік, а ми виходили в 4. То ми, скажімо так, теж зробили такий максимум. Хоча могли виграти, але трошки не вистачило в фіналі того, що нас було 4 чоловіка, а їх було 6. Ми кожну сутичку виходили 2-0, ми вже програвали. Тому що в нас не вистачало двох людей. Так, 2-0 ми програвали, але все ж таки вийшли в фінал, пройшли ІПСА команду, пройшли грузинів, але дуже хотіли золото також, як дівчата. Ну, я думаю, на чемпіонаті світу ми це поправимо. Олександр Назаренко – ветеран команди, має безліч високих нагород. У тому числі ставав чемпіоном Європи. І в цьому році хотів повторити досягнення, але має срібні нагороди. Суперник теж готується. Це дзюдо, там, знаєте, десь трошки помилився і не вистачило. Десь впав і така неприємність, як мене. Але це великий успіх, зважаючи на ті умови, в яких зараз є український спорт. Наші хлопці та дівчата, навіть незважаючи на травми, бились до останнього і у командних, і в особистих змаганнях. У фіналі боровся з грузином, то так чуть-чуть трошки побадались, бо дуже сильно було подряпано голова. Йшла кров і тому перев'язували голову головою. То він мене, то я його. Кожен хотів виграти. Вдалося насправді не так легко, як воно може там виглядало. То що були хвилювання певні. Для мене це був перший чемпіонат Європи взагалі в моїй, так скажемо, спортивній кар'єрі. І так хвилювалося, звісно, то, що хотілося достойно виступити. Цілий день хлопці та дівчата або змагалися, або тренувалися, і лише іноді дозволяли собі вийти перепочити біля моря в італійському містечку Кальярі, хоча й заслужили на таке дозвілля. Між тренуваннями, коли треба було ще вагу зігнати, то треба було якось відновлюватися, а вода – це одне з найгарніших відновлювальних процесів. Тому трохи купались. Саме на морі після чергової перемоги було зроблено ось цей знімок двох чемпіонів. Після змагання знову ж ми пішли на море трохи скупатись. І в цей момент вона мене взяла на мельницю. То ми так трохи дурачились, фоткались на радостях. Це було, ми вже відборолися в особистих змаганнях, поборолися в командних і вже такі на ейфорії, пішли на море. Як я не бачу, то мені всі колеги там розказують, ми йдемо, наприклад, вони так, тут ось море, там ось видно гори, там, наприклад. І ми якось щодня ми з хлопцями щоранку вставали, перед тренуванням ходили на море, чисто замість зарядки. Колега Давид мені говорить, слухай, давай сфотографую тебе біля кактусу. Ну, давай. І потім якось ми почали вже жартувати, сміятися. Я кажу, слухай, давай я тебе ще так візьму, буде класне фото на пам'ять. Ось так і вийшло. Ось такими усміхненими хочеться бачити всіх наших українських спортсменів після великих стартів та їхніх перемог.